Разом з осінніми похолоданнями до одеситів прийшли високі платіжки за газ. На Думській близько 200 одеситів вимагали зменшити вартість блакитного палива. Містяни вимагали також перерахувати платіжки за газ, скасувати плату за його транспортування і захистити від колекторів, які вибивають з них борги, яких не існує. Мітингувальники розповіли, що зіткнулися з проблемою, коли невчасно внесли показники лічильника. Народ – власник газу. Вони нам повинні з нас брати тільки за добуток і за доставку. І ця сума повинна складати не більше 3 гривень. Я так думаю, що ми ще дозбираємо, коли загальну кількість цих підписів, ми відправляємо до АТ «Одесагаз». Один екземпляр, один залишаємо у нас, потім даємо запити, які вже далі нам потрібні, про газорозподільчі мережі. Там можна запросити калькуляцію газу. Дуже взагалі мені цікаво, як вони там калькулюють, що у них такі суми сумасшедші. От і тоді ми вже побачимо, що будемо далі. Ну і я вважаю, що в прокуратуру вже потрібно теж подавати. Від високих тарифів постраждали і ті, хто вчасно здав показання, проте через телефон. У мерії на мітингувальники відреагували, проте відкритого діалогу так і не вийшло. Містяни написали звернення на ім'я віце-мера з проханням вплинути на «Одесагаз». Заступник міського голови запросив після апаратної наради ініціативну групу на прийом. За деякими даними, цього тижня відбудеться зустріч «Одесагаз» із місцевою владою через невиконання домовленостей і договорів.